Депутати Івано-Франківської міської ради продовжили засідання позачергової сесії. Нагадаємо, напередодні обранці розглянули питання про соціальні виплати військовослужбовцям. Зокрема, одноголосно підтримали рішення виділити 20 тисяч гривень на спорядження військовим громади, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Наступний пункт порядку денного, а саме створення медичного кластеру, спричинив більше дискусій. Об'єднання потрібно, кластер потрібно, адже це медична реформа, це не ми придумали, а це постановою Кабінету міністрів передбачено. Були дискусії, але вирішили, що приймаємо статут, реєструємо, а паралельно вносимо зміни до статуту, щоб всі колективи були збережені. У межах медичної реформи в Івано-Франківську планують створити дві кластерні лікарні. Одна буде функціонувати на базі центральної міської. Інша об'єднає міську клінічну лікарню номер 1, міський перинатальний центр, стомат-поліклініку і міську дитячу лікарню. Чому, власне, ще і ми так спішимо? Тому що, як тільки ми отримали лист міністерства від 19.06, а зайшов він до нас 24.06, тому прийнялось рішення винести це питання вже, бо як я пояснювала в п'ятницю, що ми маємо зробити реорганізацію хоча б до середини грудня. Бо пакети, тобто можливість контрактування з Національною службою здоров'я відкрита десь після 20 грудня і до кінця січня. Це є такий вузький коридор, в який ми маємо війти вже якби ново таким об'єднаним закладом. Керівники усіх трьох медичних закладів, які планують приєднати до центральної міської клінічної лікарні, закликали доопрацювати статут майбутнього закладу, аби максимально зберегти трудові колективи. Пане голово, я дуже прошу все ж таки, щоб ми допрацювали цей статут так, щоб кожен із закладів почував себе повноцінним членом цього об'єднання, цього колективу. Щоб кожен із закладів був таким закладом, який приносить користь місту, який розвивається в місті і який дає містові, скажімо так, розвиток нашої спроможної мережі. То ніхто не має нічого проти кластерного закладу. Це є, ну як ви зрозуміли, для усіх людей, усіх трьох закладів, що іншого нам способу існування просто не передбачено, і ми по-іншому, напевно, і не випливемо. Нам буде складно, звичайно, що, але ми все одно мусимо бути разом. Це зрозуміло. Але спосіб існування в цьому кластерному закладі, я думаю, що треба прописати, власне, на березі, а не потім добігати і не розуміти, що ми робимо. Результатом дискусії стало рішення про доопрацювання статуту з урахуванням усіх пропозицій керівників лікувальних установ. Це не є ліквідація, це є об'єднання, і відповідно при об'єднанні всі збережуть свій медичний профіль. У нас ще один буде багатофункціональний заклад, який зможе уже з 1 січня отримати кошти з Національної служби здоров'я України, а також обіцяє міністр охорони здоров'я, також для таких лікарень, типу лікарень, буде необхідне обладнання, яке буде передаватись по державній програмі. Тому не скористатися цією можливістю, це був би великий гріх. У підсумку «за» проголосували 29 депутатів. Також на сесії підтримали рішення про щомісячні стипендії для обдарованих студентів франківських вишів, що має стати своєрідним заохоченням для талановитої молоді.